Божого богослужіння, приготуємося до сприйняття Слова Господнього. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти приймаєш нас. Дякуємо Тобі, Боже, що ми знаємо Тебе як доброго батька. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даруєш нам, подарував нам, Господь, обітниці, Писання, ми можемо жити по них, Господь. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою природу, Господь, за те, що Ти є благодатний. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є добрий пастор, який проводить нас. Дякуємо Тобі, Господь. І ми прийшли сьогодні, щоб прославити Тебе, Великий Бог. Прийшли, Господь, щоб величати Тебе, наш Господь. І дякуємо Тобі, Господь, що ми сьогодні можемо зібратися в ім'я Твоє, зібратися тут і прославити Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Великий Бог. Боже, ми прийшли, Господь, сьогодні, і ми чекаємо, Господь, сьогодні, що Ти будеш промовляти до нас. Ми маємо очікування сьогодні від Тебе, Великий Бог. Боже, ми славимо Тебе. Боже, ми любимо Тебе, Господь. Любимо Тебе, наш Бог. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив цей час разом, благословив це служіння. І ми прийшли, Господь, і Ти бачиш серця кожної людини, Господь. Ти бачиш, хто ще прийшов, Господь. І ми віддаємося все в руки Твої святі, Великий Бог. Довіряємо, Господь, все в руки Твої святі, Бог добрий, Бог святий. Благослови нас, покрий нас, благослови, Господь. Всі, хто прийшов, Господь, благослови, Господь, всі, хто ще йде, Боже, бережи і приведи сюди людей з очікуванням, Господь, щоб прийняти Слово Твоє, Боже. І дякуємо Тобі, Ісус, за все. Дякуємо Тобі, наш Бог. Благослови нас, покрий нас, Господь. Алілуя Тобі, наш Бог. Алілуя Тобі, наш Господь. Слава Тобі, Боже. Слава Тобі, наш Бог. Ми дійсно, Господь, зараз хочемо втишитись перед Тобою і чути, Господь, як Ти домовляєш до церкви своєї, добре Бога. Слава ми Тебе і молимося Твоє дорогоцінне ім'я, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.